26 листопада Україна вшанувала пам'ять жертв голодоморів. Ці чорні сторінки в історії нашої батьківщини спонукали міського голову Кам'янського Андрія Білоусова провести захід, який би навчив підростаюче покоління любити і захищати свою землю. І більше ніколи не допускати повторення подібних трагедій. 26 листопада у Кам'янському провели спортивно-патріотичний фестиваль «Хвиля пам'яті». Гостями заходу стали ветерани Другої світової війни, учасники бойових дій в Афганістані та на сході України. За допомогою майстер-класів вони передавали власний досвід учням загальноосвітніх шкіл Кам'янського. Наша країна сьогодні переживає непростий період, і, як я вже говорив, якщо хочеш миру, треба готуватися до війни. Тому для наших учащихся будуть проведені спеціальні уроки оказання першої медичної допомоги, зборки, розборки автомата, також стрільба, перетягування каната, робота з гирями. Я желаю, щоб в нашій країні завжди був мир, але я вважаю, що наші молоді хлопці все-таки повинні мати определені базові воєнно-патріотичні навики, кожен чоловік. Школярам такі майстер-класи прийшлися до душі, оскільки вчителями виступала не диванна сотня, а безпосередні учасники бойових дій, які не лише навчали, а й відповідали на всі запитання. В основному одні питання. Які там у вас були случаї? Які, ну, чому такий автомат відрізняється від такого? Яке там оружие, з якого ви стріляли? Ну, мільйон. Навчився перев'язувати рани, хоча це жінське діло, але мені подобалось. Гірі підіймали, все круто. На высшем уровне. Думаю, в дальнейшем, в будущем оно как-то пригодится, если я там буду поступать в военное училище. Деяких школярів, проте, зацікавили не так майстер-класи, як реконструкція бойових дій Другої світової війни. Десятки гостей з минулого у формі радянських та німецьких військових ретельно готувалися до перестрілок і підривів. Достатньо цікава річ. Люди повинні бачити, розуміти, хоча б мати представлення о событиях тих років. Дійсно, совєтська форма дуже красива, перестрілки теж красиві. Дуже хочеться подивитися, це дуже класно. Організатори та учасники реконструкції зізнаються, перевозити зброю і техніку було непросто. Правоохоронці неодноразово зупиняли їх для перевірки документів. Хоча це й не найбільш складне в їхньому занятті. Головне – донести до школярів основну ідею. Все тяжело у нас, і в грязі, в холоді, і піротехніка, взриви, все, ну, все це опасність, затвори. От на дана річ вісить тільки 12 кілограмів, її носить дорогу взад-вперед, ну, носити. Показать то, как это было, приблизительно хотя бы, чтобы люди имели представление, во что были одеты немцы, во что были одеты русские, как, какое вооружение, как происходили боевые действия, примерно. Хотелось бы показать молодежи, что это их земля, и кроме них самих, эту землю никто не будет защищать. Ни Европа, ни Америка, ни французы, ни никто. Родзинкою заходу став приїзд групи «Мелітополь-43», які привезли з собою унікальні два мотоцикли років Другої світової війни та на очах у присутніх підірвали старе авто. Такого ніхто ще ніколи не робив, тому що всі жаліють свої автомобілі. В ближайші 2-3 метри вже хазяїв автомобілів не дозволяють робити взрив. А я вже пожертвував, щоб вам, жителям, щоб ви вспомнили, що в Мелітополі сознательні люди. Анастасія Фасюра, Андрій Райський. Новини 9 каналу.